ДСНСівці визначили кращий аварійно-рятувальний відділ під час щорічних змагань. Випробування проходили як на землі, так і на воді в районі пляжу Стрілка. В заході брали участь усі підрозділи Миколаївського гарнізону. Це 14-ті змагання серед рятувальників на звання кращого аварійно-рятувального відділення підрозділів Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. В ньому брали участь 27 команд. Всі етапи змагань розраховані на тренованих людей. Непідготовлені учасники їх пройти не зможуть. З кожним роком все краще і краще показники, все краще і краща техніка. На сьогодні всі особові склади, які приймають участь в змаганнях, на тій техніці, на тому обладнанні, яке є на озброєнні в кожному районі. Кожний рік додатково встановлюються окремі елементи проходження естафети для того, щоб співробітники тільки підвищували свій рівень і показували здатність на виконання завдань за призначенням. Рятувальники на швидкість вдягали захисні костюми, відпрацьовували ліквідацію викиду хімічної речовини, аварійний злом зачинених дверей, деблокували умовного постраждалого у легковику. Також команди мали показати вміння в рятувальних роботах на воді. Усі, хто приймає участь, своїх керівників рятують. Тобто кожен керівник попрацював гарно, підготував згідно положення команди і очікує на гарний результат. Рятувальний круг і кінець Олександрова, на вправі є буйки, на спеціальні буйки. І теж є правило, якщо попадаєш по буйку, значить штрафні бали. Там у нас керівники знаходяться біля мостика в воді. На березі розгорнутий намет із медпрацівниками. Вони приймають у рятувальників залік з надання першої невідкладної допомоги потопельникам. Штучне дихання, ті перші домедичні заходи, які виконують кожен рятувальник. І в нас всі люди пройшли дану підготовку на рівень парамедиків, тому виконують на правильність. Є фахівці, які дають оцінку виконання вправи. Головна мета змагань – підвищення оперативної готовності пожежної та аварійно-рятувальних загонів області, вдосконалення практичних, індивідуальних і групових навичок в роботі з аварійно-рятувальним обладнанням. Усі етапи змагання – це дійсно та бойова робота, з якою щоденно сталкуються наші співробітники. Всі етапи складені з цією постійною бойовою роботою. Необхідно зазначити, що з кожним роком показники проходження всіх етапів покращуються і покращуються. Безперечні переможці змагань, а ними став державний пожежно-рятувальний загін з міста Южноукраїнська, отримали перехідний кубок. Для команд, які посіли першу трійку, також підготували грошові винагороди. Наталія Якобсон для МСН.